перегони із правоохоронцями для нетверезого водія позашляховика закінчилися зіткненням зі стіною будинку. Близько 4-ї ранку патрульні помітили Toyota Land Cruiser, керманич якої їхав з вимкненими фарами. Правоохоронці зупинили позашляховик та виявили, що чоловік за кермом п'яний. Як повідомили у поліції, водій намагався дати 4 тисячі гривень хабаря, а коли відкупитися не вдалося, спробував втекти. Проте не впорався з кермуванням і врізався у під'їзд багатоповерхівки, що на вулиці Генерала Петрова. Після цього чоловік кинувся бігти, але патрульні його з нас догнали. На 36-річного водія склали протокол, а позашляховик забрали на штрафмайданчик.